Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Держборг України може збільшитися до 91% від внутрішнього валового продукту до кінця року. Про таке йдеться у проєкті змін до бюджетного кодексу. На початку 2015-го державна заборгованість сягнула 70% від ВВП. При допустимих 60%, які передбачені законом. Нагадаю, минулого місяця уряд домовився із закордонними кредиторами про списання 20% заборгованостей. Напередодні пакет законопроєктів для завершення реструктуризації подали до парламенту. Чергова порція допомоги за кордону – 2 мільйони злотих на реформу самоврядування надасть Україні Польща. Це більше 11 мільйонів гривень. Гроші підуть на підтримку децентралізації. Торік обсяги польської допомоги сягнули 24 мільйонів злотих, а в 2015-му її рівень має збільшитися до 30 мільйонів. Сенат Італії ратифікував угоду про асоціацію України з Євросоюзом. Про це повідомив посол Італії в Україні Фабріціо Романо. Нижня палата італійського парламенту прийняла закон у першому читанні, йдеться у твіттері дипломата. Після чого передала естафету верхній палаті. На сьогодні процес ратифікації повністю завершили 24 із 28 країн Євросоюзу. Аутсайдери, які не починали розгляд документа – Кіпр і Греція. Деякі фахівці припускають, Афіни та Нікосія затягують процес навмисне. Сварки не на часі. Сполучені Штати занепокоєні розбратом українських політиків. Таке заявив посол США в Україні Джефрі Пайт. Чиновник наразі перебуває із візитом у Києві. Каже, непорозуміння всередині парламенту та, зокрема, між членами коаліції може звести на нівець ті кроки, які уряд вже зробив на шляху до реформ. Між тим, Пайт похвалив Кабінет міністрів за роботу в складних умовах та висловив сподівання, що місцеві вибори в Україні пройдуть демократично. Ви провели зразкові вибори президента і парламенту. Голосування дійсно відбулося за світовими стандартами. Тепер я сподіваюся, що з таким самим успіхом в Україні пройде і місцеве волевиявлення. Силовики розпочали новий етап полювання на колишніх посадовців з команди Віктора Януковича. У полі зору Служби безпеки опинилася колишня міністр юстиції Олена Лукаш. Її оголосили у розшук. Екс-чиновницю звинувачують у привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем. Датою зникнення підозрюваної вважається 28 липня, хоча ще всередині минулого місяця адвокати Лукаш виступали з вимогою розпочати кримінальне провадження проти одного із заступників голови ГПУ. Захисники пояснили свою позицію так, слідчі не надали жодних доказів про вини Лукаш, тож справа проти неї, по суті, сфабрикована. Нагадаю, днями Генпрокуратура звернулася до російських колег з вимогою заарештувати самого президента-втікача. А тим часом інші персони з оточення Януковича оскаржують санкції проти себе. Наприкінці вересня суд Європейського Союзу проведе слухання, на яких колишні чиновники спробують довести, що обмеження їхнього пересування і руху накопичених коштів безпідставні. В антисанкційному марафоні візьмуть участь екс-прем'єр-міністр Микола Азаров, колишній голова НБУ Сергій Арбузов, екс-міністр енергетики Едуард Ставицький і один з братів Клюєвих Сергій. Феміда ще не вирішила, чи буде про це з відкритим, чи пройде за зачиненими дверима, остаточне рішення судді ухвалять безпосередньо перед початком слухань. Росія штампує кримінальні справи проти наших співвітчизників. Цього разу під прицілом слідчого комітету Федерації опинилися всі перші особи Міністерства оборони України. Тут і власний очільник військового відомства Степан Полторак, і начальник Генштабу Збройних сил Віктор Муженко, і командувач Національної гвардії Микола Балан. І це далеко не повний перелік. Суть звинувачення – використання заборонених засобів і методів ведення війни, а також геноцид. Ба більше, до списку тиранів Москва, окрім нашого генералітету, внесла і прізвище народного депутата Олега Ляшка. Стаття, яку йому інкримінується, викрадення людини, катування і, знов-таки, застосування заборонених воєнних засобів.
Росія зобов'язана відпустити на волю українських та естонських політичних в'язнів. Відповідну резолюцію прийняв сьогодні Європарламент. Документ підтримали 378 депутатів, проти 111. Парламентарі закликають звільнити Надію Савченко, Олега Сінцова, Олександра Кольченка та Ештона Кохвера та гарантувати їхнє безпечне повернення на батьківщину. Європа рішуче засудила порушення територіальної цілісності України та викрадення громадян із окупованих територій заради того, аби потім пред'явити їм звинувачення та засадити за грати. Прихистити мігрантів і врятувати Шенгенську угоду – це гарантує глава Єврокомісії Жан-Клод Юнкер, принаймні до кінця своєї каденції. Хто готовий дослухатися Брюсселя, а хто назавжди зачинить двері перед біженцями – далі у сюжеті. Євросоюзу бракує Європи та Союзу між країнами-членами. Із промовистої тавтології розпочав свою промову в Європарламенті Жан-Клод Юнкер. Глава Єврокомісії закликав колег по об'єднанню прийняти виклик, який нині старий світ вимушений приймати через мігрантську навалу. Ще навесні, коли криза нелегалів лише набирала обертів, Брюссель пропонував розподілити по ЄС 40 тисяч біженців. З огляду на нинішню ситуацію цифра зросла в 4 рази. 160 тисяч. Саме стільки ми маємо прийняти гостей у себе сьогодні. Сподіваюся на ваше розуміння, колеги. Не треба риторики та красивих фраз. Лише дії. Першою дослухатися Брюсселя вирішила Польща. Раніше тамтешній уряд заявляв, Варшава прийме в себе 2000 мігрантів. Одначе нині країна готова й до вищих цифр. Пропоную діяти разом у рамках європейського законодавства. Адже колись поляки теж були біженцями. Уряд готовий, а президент сумнівається. У польського керманича знайшлися свої аргументи проти нечуваної щирості прем'єра. Раніше Анджей Дуда заявляв, замість того, щоб надавати прихисток таким далеким сирійцям, Польща охочіше прийматиме біженців зі сходу України. Нині в голови держави нові аргументи. Ми не повинні забувати, що більшість із тих, хто начебто допомагає мігрантам дістатися Європи, насправді злочинці, які займаються торгівлею людьми. До нетолерантних європейців долучилася й Данія. Напередодні Копенгаген припинив залізничне сполучення з Німеччиною. Данська поліція прийняла відповідне розпорядження, коли мігранти відмовилися зійти з потягів, що слідували транзитом до Швеції. Через декілька годин курсування потягів частково відновили. Однак приймати в себе нелегалів Данія категорично відмовляється, а будь-які заклики до гуманізму сприймає в штики. Я не хочу спостерігати в Копенгагені такі сцени, які нині відбуваються на вокзалі в Будапешті. Данія – мирна та безпечна країна. Найпривабливішими країнами для мігрантів залишаються Німеччина, Швеція та Австрія. Нещодавно першу групу переселенців Червоний Хрест доставив до Франції. Там біженці отримують тимчасове житло. Чи зміниться міграційна політика Євросоюзу, вирішать на саміті 14 вересня. 90 тисяч жителів евакуювали з префектури Ібаракі на півночі Японії. Люди вимушено покинули свої домівки через повені та суви. У результаті стихії, повідомляють рятувальники, одна людина зникла безвісти, ще 12 постраждали. Протягом ночі в регіоні випало понад 500 міліметрів опадів. За словами синоптиків, це не кінець. Японська метеослужба повідомляє, дощовий фронт рухатиметься далі на північ. Токіо оголосило у префектурі надзвичайний стан. Нас тривожать прогнози синоптиків. У регіоні вирують безпрецедентно рясні зливи. Мій уряд намагається передусім гарантувати безпеку людям та запобігти трагедії. На цьому все. Вдалого вам завершення робочого дня і бережіть себе. До зустрічі.